За даними українських спецслужб, 15 листопада розпочнуться підготовлені Москвою масові вуличні акції, основною метою яких буде насправді розхитати ситуацію в країні для дочасних виборів Верховної Ради, що призведе до дочасних виборів президента. Ми переконані, що кінцева мета, щоб ці депутати скасували санкції, які вводили уряд Яценюка проти Росії, щоб проголосували закони, спрямовані на цілковиту зміну зовнішньополітичного курсу і виконання вимог Путіна до України. Крім того, організовані Москвою масові протестні акції будуть використані як виправдання для штучного сепаратизму в місцевих радах по Україні. Для Народного фронту нічого нового в цій інформації немає. Нарешті правоохоронці звернули увагу на діяльність п'ятої колони, з якою ми давно боремося. І депутати Народного фронту неодноразово звертали на це керівництво СБУ, на антиукраїнську діяльність телеканалу «Інтер», на Шувалова. Також звертали увагу на діяльність таких прокремлівських депутатів, які завели за руку, я цитую, за руку завели кремлівські політтехнологи в парламент, це Каплін, Добродомов, Борислав Береза і їх колишній керівник адміністрації Януковича Льовочкін. Щодо борців з тарифами, то вже всі бачать, що фракція, де більше плачуть про газ і тарифи, фактично об'єдналася в проросійську об'єднану опозицію з окупаційним блоком і голосує з ними синхронно по всім питанням. Вони разом імітують тепер акції протесту. А звідки ці гроші на ці акції? Я повернувся з Чернівців. Проплачують білети 75 представників профспілок медичної галузі. Є інформація, що в Житомирі 500 ошуканих вкладників везуть до Києва, а гроші на це видаються в штабі ОПОБЛОКу.